У Вінниці відкрилася країна дитячих мрій. Так назвали літній оздоровчий табір, що розпочав роботу у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Малеча зможе відпочити у ньому до кінця літа. Хоч загонів у таборі лише три, програму підготували насичену. В країні дитинства побувала наша Тетяна Орлова. Кімната страху, лабіринт, острів скарбів – такі випробування пройшли вихованці табору «Країна дитячих мрій». Він запрацював у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Вихованців, хоч їх всього 16, об'єднали у три загони. Кожен має свою емблему, девіз та речівку. Виховні розважальні ігри, конкурси, розваги, проведення різноманітних свят, днів, День всезнайок, наприклад, День Нептуна. Оздоровчі заходи включають, це спочатку і зранку, ранкова зарядка, ходіння по росі, обливання, обтирання холодною водою. В літній період плануємо, у нас є два басейни, щоб діти тут були в басейнах. Також плануємо наших дітей звозити в аквапарк. Під державний гімн командири загонів відчеканили свої рапорти, а потім всі гуртом почали шукати ключі від форту «Веселкограй». Діти виконували творчі завдання, долали перешкоди та змагались у швидкості і влучності. Давай! Я не знаю. Дайте туди. Є, вже дві конфети знайшов. Ваня, ще одну. Найскладніше було це, коли бачиш її, але не годен схватити ніяк, тому що повний рот муки. Центр соціально-психологічної реабілітації відкрили в січні. Він розрахований на 40 дітей від 3 до 18 років. Зазвичай сюди потрапляють ті, хто опинився в складних життєвих обставинах. Підопічні центру отримують соціальну, психологічну, медичну, правову та педагогічну допомоги. Маємо діти-сироти, дітей, позбавлених батьківського піклування, діти з сімей, які мають складні життєві обставини, скажімо, батьки-інваліди і не в змозі подолати життєві труднощі своїми силами, то діти перебувають в нас. А також передбачено направлення сюди дітей без притулку. Під опікою соцпрацівників діти можуть знаходитися 9 місяців. За цей час державні установи вирішують їхню долю. Кажуть, налагоджують тісні контакти з батьками. Основне наше завдання – це, звичайно, повернення дитини в біологічну сім'ю. І або форми сімейного виховання – будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Працівники закладу відремонтували спальні, медичний блок, коридори. Обладнали також ігрові кімнати, завершують ремонт гімнастичної зали. Кажуть, намагались зробити все, аби діти почували себе комфортно по-домашньому. Сьогодні заклад опікується дітьми із міста та області, однак розміщенням у ньому своїх маленьких мешканців вже зацікавились в східних регіонах. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».